Ще в далекому 2018 році в одному з під'їздів багатоповерхівки в мікрорайоні Черемшина сталося криваве вбивство. 27-річному мукачівцю Михайлові Глебі нанесли кілька десятків поранень ножем, що виявилися несумісними з життям. Чоловік, що забрав життя у хлопця, вже перебуває за ґратами. Проте судові засідання все ще тривають. Так, 25 травня у Мукачівському міськрайонному суді відбувся розгляд апеляції. Обвинувачений просить пом'якшити вирок, проте вину у скоєнні злочину досі не визнає. Всі учасники процесу дали сьогодні пояснення щодо позиції по апеляційних скаргах. Для мене тут цікава позиція була Бішка. При тому, що Бішко не визнає вину, він казав, що я не визнаю вину, але просить пом'якшити вирок. Це, ну, по суті, це, скажімо так, це скрите визнання вини. Тобто він не каже напряму, що я визнаю, але при умові, що прошу пом'якшити мені вирок. Якимось чином він став одружений, якимось чином у нього з'явилися діти, коли він не був одружений, не було дітей. Ну і, на мою думку, я вважаю, що це все є навмисне затягнення процесу зі сторони Бішка і зі сторони захисту з метою уникнути безпосередньої відповідальності за скоєний злочин. Обвинувачений Едгар Бішко просить пом'якшити вирок та стверджує, що злочину не скоював, а доказів недостатньо. Стосовно висновку експерта, стосовно автомобільного килимка, не згідний повністю. В подальшому можу пояснити, чому. Стосовно висновку експерта, він, як вважає сторона захисту, він мав бути теж визнаний недопустимим доказом. Стосовно протоколу пред'явлення до особи для опізнання зі свідком Цидлер, сторона захисту вважає, що там були порушення вимог кримінально-процесуального закону, ваша честь, і всі обставини викладені в апеляційній скарзі. Наразі тримання під вартою Едгару Бішко продовжили строком на 60 діб. Розпочали розгляд клопотань потерпілої. Наступне засідання у цій справі перенесли на початок вересня.